Вітаю вас, це програма «Наше місто» з оглядом найважливіших подій Рівного, що мали місце впродовж останніх 2 тижнів. В студії для вас працює Любов Данча. Тож, починаємо. Депутати і гроші. У місті відбулось чергове засідання бюджетної комісії Рівненської міської ради. 5 мільйонів євро на утеплення кілька десятків комунальних закладів міста. З такою пропозицією під час засідання бюджетної комісії виступив заступник міського голови Руслан Шевчук. Подробиці далі. 5 мільйонів євро на утеплення кілька десятків комунальних закладів міста. З такою пропозицією під час засідання бюджетної комісії виступив заступник міського голови Руслан Шевчук. Власне, такі кошти можна отримати, на думку депутата, долучившись до програми розвитку муніципальної інфраструктури. 8 липня 2015 року Кабінетом міністрів прийнято рішення про доцільність залучення позики від Європейського інвестиційного банку на програму розвитку муніципальної інфраструктури України в обсязі 400 мільйонів євро. Кошти виділяються на фінансування інфраструктурних проєктів в середніх і великих містах. Розмір коштів, які будуть надаватися, складає 5,5 мільйонів євро. У Рівному таку суму грошей пропонують виділити на утеплення та енергоефективні заходи в навчальних закладах міста, зазначив Руслан Шевчук. В свою чергу голова бюджетної комісії поставився до даної програми з обережністю. Якщо говорити в цілому такої категорії, як благо громади, то, звісно, цей проект мега ефективний, мега правильний, мега класний. Якщо говорити як фінансист, от просто взяти бумагу і ручку, а є великі ризики, які пов'язані перш за все з девальвацією національної грошової одиниці. В результаті довгих обговорень депутати вирішили винести дане питання на розгляд сесії. Крім цього, з міського бюджету просили збільшити видатки на утримання деяких спортивних шкіл. З них 33 960 гривень для придбання принтерів в ДЮШ номер 3 і номер 5, трошки не дописала дівчата, ДЮШ номер 2, 25,4 тисячі гривень для оплати електроенергії. Вже з осені рівняни, що не приватизували свою квартиру, вимушені будуть її або викупити, або винаймати за ринковими цінами. Адже власником помешкання стане місто. Як цього уникнути та чому склалась така ситуація, розкажуть наші журналісти. У рівнян ще є можливість вскочити в останній вагон. Адже до осені таке явище, як приватизація квартири, зникне взагалі. За 24 роки цим правом скористалось близько 97% українців. Решта з різних причин досі не оформили право власності на квартири, де подекуди проживають цілими поколіннями. Тепер до 1 липня багатоквартирні будинки повинні бути списані з балансу міста. Разом з тим, неприватизовані квартири перейдуть у власність територіальної громади. У разі виявлення таких неприватизованих квартир, ці квартири мають бути поставлені на баланс органу місцевого самоврядування, а їх і має бути проведена відповідна їхня державна реєстрація. Що це означає державна реєстрація майнових прав на ці квартири? Це означає, що вони будуть оформлені, на них буде оформлено право власності територіальної громади. З моменту оформлення права власності територіальної громади на ці квартири, мешканці квартир вже втрачають будь-які можливості по приватизації цих квартир. Експерти зазначають, у містян є час на приватизацію до кінця літа. Далі, коли квартира, де вони проживають, опиниться у власності міста, люди зможуть отримати право власності лише шляхом викупу за ринковою ціною. Умовно кажучи, буде однокімнатна квартира тим жильцям, які її зараз можуть приватизувати, буде продаватись, припустимо, за 20 тисяч доларів. Ну це нереально. Якщо ж у людей не було часу зайнятися приватизацією і немає коштів на викуп квартири, їм доведеться це помешкання орендувати у міста. На однокімнатну квартиру стартує в самому поганенькому районі, далеко від транспорта, дуже в поганому стані, стартує від 1500 гривень. Реально середньоринкова ціна на однокімнатну квартиру – 100 доларів. Ірина Нагорна зараз намагається приватизувати квартиру. Каже, для цього необхідно багато документів і часу. Тому радить людям, які так же, як і вона, ще не оформили право власності, зайнятися цим негайно.
ЦНАПі в мене вимагають ордер, пред'явити ордер на квартиру або договір про найм, найму цього житла. І справа в тому, що квартира була отримана більше 50 років назад у користування. Я, ну, при всьому бажанні, я навряд чи зможу знайти той ордер. І я зараз досить в складній ситуації. Тобто мені зараз треба от вивчати цю ситуацію, піднімати, консультуватися з юристами для того, щоб от знайти от вихід. Представниця управління ЖКГ каже, практика оренди житла, котре є міською власністю, вдало впроваджена в багатьох країнах за досить помірними цінами. Проте, на яких умовах буде здійснюватись така оренда в Україні, невідомо. І в місті, я так думаю, і по всій Україні, можливо, буде якийсь порядок розроблений. Тому що фактично порядок для оренди от саме такого власне житла немає. Разом з тим Олена Москальчук додає, що виселяти на двір родини з неприватизованих квартир без надання альтернативного житла ніхто не буде. В якому стані нині медицина Рівного, наскільки якісно надають послуги мешканцям обласного центру і чи усім необхідним забезпечені лікарні та поліклініки? Про це і не лише говорило з журналістами керівництво медзакладів Рівного та міського управління охорони здоров'я. Усі подробиці прес-конференції – далі. Про проблеми і здобутки медицини Рівного спілкували сьогодні з журналістами представники галузі охорони здоров'я. Так, нині в місті розгорнуто 1255 стаціонарних ліжок і реформа оптимізації, поки їх не торкнеться, кажуть представники управління охорони здоров'я. Ви розумієте, що кожне скорочене ліжко – це скорочені люди, тому що це штат. На сьогоднішній день наказу по управлінню немає про скорочення ліжок. Ми чекаємо півроку, після того повернемося до цього питання. Але хочу вам сказати, що любе наше рішення, яке було прийнято, воно не буде погіршувати якість надання меддопомоги. Фінансування, нове обладнання та розуміння з боку пацієнтів – це те, чого нині найбільше не вистачає нашій медицині, кажуть представники медзакладів. Кожен мав можливість прозвітуватись про свою роботу та про першочергові потреби. Так, центральна міська лікарня в тиждень приймає 800-900 хворих. Навантаження колосальне, каже головний лікар, попри те, що лікарня потребує не лише підтримки з міського бюджету, але й обласного. Величезна проблема, яка існує в нас в місті і в області, це фінансування обласних відділень, які на базі міської лікарні. Не поймеш, місто, воно при всіх ділах виділяє гроші, а область, ну, вважає, що це не потрібно. Хоча 6 відділень, які практично на базі міської лікарні, надають допомогу всім. Але хотів би сказати, що травмпункт, серцеві судини, інсульти ми лікуємо безкоштовно. А це досить великі гроші. День на це фінансування мінімум 300-400 гривень. А виділено нам загалом по лікарні 11 гривень на одного хворого в день. Добудови своїх корпусів потребує і поліклініка номер 2, що на Драгоманова. Ми маємо проблеми із бомжами. Ця територія не наша. Вона на балансі управління капітального будівництва, і до будівництва охорона здоров'я не має ніякого відношення. Будівельники будують. Ми тільки просимо кошти і просимо, щоб добудували. Йдуть позитивні зрушення по вирішенню питання добудови недобудованих приміщень. Що ж до фінансування, то з минулого року вдалося збільшити видатки на потреби галузі охорони здоров'я, розповідають в управлінні. Увагу приділили діагностиці та найпоширенішим зараз серцево-судинним хворобам. Вперше в 2015 році фінансувалася програма в великому об'ємі, були закуплені сучасне обладнання для міської лікарні, для палати інтенсивної терапії, це моніторуюче обладнання, 200 тисяч було спрямовано на витратні матеріали для коронарографії. Цього року, в 2016 році, на програму міську по профілактиці і лікування серцево-судинних захворювань заплановано 900 тисяч. І це дає можливість на сьогоднішній день всі, хто поступає в палату інтенсивної терапії, тобто в гострому стані, з гострим серцевим недостатністю або судинним кризом, поступає і маємо можливість надати допомогу безкоштовно перший день.
Рівнянам також варто знати, що деякі лабораторні дослідження в медзакладах проводяться за бюджетні кошти міста. Анонсують про це спеціальні об'яви при вході. В управлінні також хочуть запровадити ноу-хау – це електронну реєстрацію пацієнтів, щоб зменшити черги та незручності. Електронну базу жіночого населення хочуть створити і в пологовому будинку, аби систематизувати всі дані. Нам залишилось буквально трошки для того, щоб нам осталось купити пару комп'ютерів і зробити базу, і ми зробимо на протязі 2-3 місяців всю електронну базу жіночого населення, вагітних, і комп'ютеризуємо це все. І у нас це буде набагато проще. Жінка поступить, і все буде у кожного доктора на комп'ютері, на екрані. Попросили журналістів, медпрацівники і більше піднімати імідж медицини. Мовляв, критики в їх бік і так достатньо, а от щирої подяки за те, що кожного дня рятують чиє життя, дочекатися важко, навіть у своє професійне свято. Найбільша субсидія у Рівному – понад 11 тисяч, а найменша – 14 копійок. Але щоб отримати хоч якусь, потрібно слідувати певним вимогам, які, до речі, з травня місяця знову змінились. Подробиці – далі. Щороку все більше і більше людей оформлюють субсидію, адже так можна значно зекономити на оплаті житлово-комунальних послуг. Щоправда, умови її отримання постійно змінюються. З травня цього року знову змінилися правила гри, внесені суттєві зміни до порядку призначення, змінено підходи до нарахувань. Скажімо, коли ми в минулому році для непрацюючих громадян, якщо не працює, ми для субсидій включали в дохід один прожитковий мінімум. Зараз ми включаємо два прожиткових мінімуми. Є питання, як ми по студентах враховуємо доходи. За даними фахівців, найбільша субсидія у місті Рівному складає понад 11 тисяч гривень. Найменша, звичайно, звучить не досить оптимістично, навіть трошки смішно – 14 копійок. Втім, за даними Кабміну, у Рівному цьогоріч субсидію призначили більше 42 тисячам домогосподарств. Також було визначено, що один громадянин може отримати або субсидію, або пільгу. Програма передбачає, що ми, якщо в людини виходить субсидія, ми припиняємо пільгу. Припиняємо, тобто ми з травня всім, хто пільговики, якщо назначаємо субсидію, припинили пільгу. Але програма зараз прийшло роз'яснення, що ми припинили, але якщо людина хоче перейти на пільгу, вона має прийти, написати заяву і принести пакет документів на пільги. В кого вийшла субсидія нуль, тобто на літо виходить багато нуль. Ми так само має людина прийти, признати, а в опалювальний період має прийти, написати заяву, відмініть мені пільгу і принести новий пакет документів на субсидію. Таких людей майже 9 тисяч, зазначають фахівці. Загалом на субсидію від держави за минулий рік надійшло 85 мільйонів гривень, а за 5 місяців цього року – 119 мільйонів гривень. Користь з відходів, а разом з тим ні запаху, ні пожеж. Рівненська міська влада знайшла інвестора, котрий буде викачувати з місцевого сміттєзвалища метан, що утворюється від гниття органічних відходів, та перетворювати його на біогаз. Як ведуться підготовчі роботи, бачили наші журналісти. На Рівненському полігоні твердих побутових відходів сьогодні вели людно. Міський голова Рівного Володимир Хомко та голова обласної державної адміністрації Олексій Муляренко приїхали сюди, аби проінспектувати об'єкт, де вже незабаром монтуватиметься спеціальне обладнання для видобутку біогазу. Нагадаємо, місто Рівне та фірма «Майстер Енергоінвест» підписали відповідний меморандум про реалізацію проєкту розміщення системи збору та утилізації газу, який накопичується під тощою побутових відходів на сміттєзвалищі з метою виробництва електроенергії. Переговори почали ще рік тому по утилізації збору біогазу, яке дасть можливість екологічного покращення екологічного стану полігону. Тобто воно цим самим береться запах, який тут є, і буде вироблятися електроенергія. Тобто дебіт розраховуємо так, що будемо добувати десь приблизно 150 метрів кубічних газу на годину. Тобто це десь приблизно буде 500 кВт електроенергії на годину. Буде приблизно десь 38 свердловин, пробулені тут на полігоні. Система збору буде, яка буде входити в одну трубу і підходить до когерентної машини, яка буде потім спалювати цей газ і виробляти електроенергію. Встановлення обладнання та буріння свердловин розпочнеться, за словами інвестора, вже найближчим часом. Крім виробництва зеленої енергії, з відходів міська влада зацікавлена ще й у тому, аби убезпечити полігон від загорянь. Адже наявність там великих об'ємів газу робить такі пожежі тривалішими і масштабнішими. Крім цього, КТП 1728, яке опікується полігоном, задля уникнення можливих пожеж, вже вжило всі необхідні заходи. Ми проводимо періодично пересипку ґрунту.
Це при все сміття, яке завозиться на перегон, бульдозери проводиться ущільнення. І при ущільненому шарі більше 2,5 метрів ми проводимо присипку ґрунту. Ну, товщина ґрунту від 20 до 40 сантиметрів. Є домовлені з заводом, ми, наші пожежні рукава підключені до їхніх пожежних гідрантів. І фактично все тіло полігону покрите пожежними рукавами, де ми для того, щоб ми могли, не дай Бог, які мінімальні якісь все, щоб ми могли локалізувати цю пожежу. Нас тут постійно чергують наші створені бригади пожежні, числа наших працівників, є полівочна машина і... В цьому році ми також плануємо від заводу провести сюди воду, зробити як мінімум 3 пожежні гідранти, щоб повністю локалізувати на випадок надзвичайної ситуації. Перебуваючи на сміттєзвалищі, ми вирішили поцікавитись, як працює Рівненський сміттєпереробний завод. Нині тут за місяць переробляється 2500 тонн твердих побутових відходів, які сюди привозять з Рівного та околиць міста. Після сортування і переробки завод отримує 60 тонн вторинної сировини та до 100 тонн сировини для виготовлення альтернативного палива. Таким чином, завдяки роботі сміттєпереробного заводу вже сьогодні на 30% зменшено кількість сміття, що захоронюється на полігоні. Рівнераду масово пікетували. Так, мешканці міста організували аж 4 акції протесту, 3 з яких стосуються нового будівництва у нашому місті. Ще один – території на ринку Дикого. Окрім того, поміж сварок та криків обрали нового секретаря Рівнеради. Подробиці – далі. Підприємці та мешканці ринку Дико об'єдналися проти депутатського подружжя. Так вже 11 червня збіг термін оренди 4 земельних ділянок по вулиці Здолбунівській. Сьогодні на сесії міської ради постало питання про продовження договору. Однак його розгляд ускладнився конфліктом, який вже не один рік триває між підприємцями ринку Дикого та міськими обранцями Ольгою Криш та Юрієм Сухим, які, до слова, проживають поруч. Є сім'я, адреса Здолбунівська, 23, де проживають Ольга Криш і Юрій Сухий, у них є певне несприйняття і вони вважають, що є цілий ряд порушень законодавства з боку адміністрації ринку Дикого. Однак міський голова Рівного запевнив, що ринок Дикий ні в якому разі не закриють. Питання лише в тому, на який термін продовжувати договір оренди цих земельних ділянок. До того ж, зобов'язав адміністрацію ринку максимально усунути ряд наявних порушень. Добре було, щоб ринку Дикого там не було, але він стався 25 років тому назад. Його спроба закрити була, ви знаєте, в обласної влади років 4 тому назад, ви питаєте, були заклики. Я туди казав, що не буде цього. Поки буде такий стан суспільства, не закриємо ринок Дикого. Подобається він комусь чи не подобається. Після тривалих дискусій міські обранці таки проголосували за продовження договору оренди земельних ділянок по вулиці Здолбунівській на 3 роки на тих же самих умовах, що й раніше. Таке рішення цілком задовольнило директора ринку Дикого. Втім, кілька підприємців таки залишились невдоволеними, оскільки сподівалися на термін у 5 років. Після вирішення такої нашумілої проблеми депутати перейшли і до більш приємного – обрання секретаря Рівнеради. Претендент один – голова бюджетної комісії Сергій Палайчук. Обирали шляхом таємного голосування. Проголосували – утрималися – 3, проголосували – проти – 2, за проголосували – 31. Значить, для тренування сьогодні будете оголошувати результати голосування. Таким чином Сергій Паладійчук заявив про те, що складає свої повноваження голови бюджетної комісії. На своє місце він запропонував заступника Олега Карпяка. Я особисто рахую, що достатньо досвідченим є мій заступник. Це Олег Карпяк, він вже другу каденцію працює в бюджетній комісії, виважений, розумний. Міський голова Рівного Володимир Хомко був не проти, і депутати підтримали цю пропозицію. А новообраний секретар Рівнеради пообіцяв працювати на совість і виправдати довіру міських обранців. Управління збирається розмістити біля поліклініки на Драгоманова в одному з недобудованих корпусів. Наразі проект реконструкції приміщення вже готовий. Але коли розпочнуть роботи, поки що невідомо. Все залежить від фінансування. Цей проект готовий і ми плануємо його профінансувати з огляду на наші можливості в цьому році. Напевно, ми не зможемо освоїти фізично всі кошти, але кошти ці передбачені. Вартість його приблизно 18 мільйонів. І якщо ми його здамо, то це буде нове управління соціального захисту замість тих корпусів, які зараз розкидані по місту. Кавунчика чи диньку біля будинку вже не купиш. Раніше, коли починався сезон баштанних, ті, кому не вистачало місця на базарах, продавали солодкі вітаміни ледь не в дворах чи на тротуарах. Проте цьогоріч міська влада спільно з поліцією оголосили війну в стихійній торгівлі. Подробиці – далі.
За хабар сідали, де хотіли. Так міський голова Рівного назвав ситуацію, що з року в рік складалась зі стихійною торгівлею кавунами та динями. Мова йде про торгівлю стихійно гарбузами і іншу продукцію. Кожний рік це розвали. За хабарі люди сідали, де хотіли. Такого не буде. Будуть визначені місця, там, де зручно людям, і де не заважає і естетично, і з інших точок зору не заважає місто. Хоча війну міська влада спільно з поліцією стихійній торгівлі оголосили безкомпромісно. Проте Володимир Хомко пообіцяв надати для такої торгівлі спеціально облаштовані місця. Будуть визначені місця, ми на виконкомі це прозоро приймаємо, повідомляємо, де можна торгувати, будь ласка, там торгуйте. Так, щоб перегородити торговим павільйоном, чи кавою, чи чимось іншим проїжджу частину, чи тротуар, такого не буде. На цьому ж у мене все. Залишайтеся з нами та будьте в курсі найцікавіших подій, що відбуваються в Рівному. Побачимось за два тижні. Бережіть себе.